ніхто не рахує, скільки їх помирає під обстрілами цієї війни. А ви знаєте, що вони з собою привезли? Крематорії. Так, вони просто з собою привезли крематорії. Тобто вони заздалегідь не збираються показувати їх сім'ям, їх матерям, не збираються показувати, що їх діти тут загинули, що їх вбили, що вони сюди прийшли вбивати нас, і ми оборонимо нас, нашу свободу, наші домівки, і тому вони вмирають. Ми не хочемо їх вбивати. Чому наші беруть їх в полон, а потім наші лікарі їх лікують? М'ясо. І тому він взяв крематорії з собою. Ці люди привозять крематорії. Ці хлопці несуть ці крематорії. Вони розуміють, що вони несуть щось для себе. Це жах просто. Це я навіть не розумію, як, що це за людина, яка може планувати такі акти. Це і є акти геноциду і нацизму. І мені соромно, що у нас сьогодні 22-й рік, 21-ше сторіччя, мені соромно, що сьогодні є такі акти, які говорять, що забудьте про будь-які майя, тощо, що є апокаліпсис, що є кінець світу вже стався.